малята! Привіт, Оленочко! Добрий день, мої малята, хлопчики, дівчата! Добрий день, Оксаночко! Ой, Оленочко, добрий, а куди це ти зібралася? А зібралася я на майданчик у пісочниці гуляти. А що це в тебе в таке? В руках у мене відерце і совочок. Ой, як цікаво. Оленочко, скажи, а ти знаєш, як треба поводитись на майданчику? Знаю, знаю. Мені матуся казала, що треба гратися добре, нікому не заважати, нікого не ображати, нікого не бити, піском не обсипатися. Молодець, Оленочко, тобі матуся все-все правильно розказала. А я тобі приготувала ось таку гарну картину, яка називається «Діти граються на майданчику». Хочеш роздивитися разом зі мною? Так, звичайно ж хочу. Тож послухай, ми з тобою зараз її детально розглянемо. На картині зображений дитячий майданчик. Тут є дуже багато діточок, і вони всі дуже весело граються. Тут є гойдалки, батут, на якому можна стрибати, пісочниця, де діти можуть ліпити з піска різні споруди. Також є гірка, а ще тут є доріжка, на якій хлопчик катається на велосипеді. Ось як дружно граються діти на майданчику. Ну що, Оленочко, тобі сподобалась моя картина? Дуже сподобалася, Оксаночко, дуже. А вам, малята, сподобалась? Сподіваюсь, що так. А ще я приготувала вам цікаві загадки, які, я думаю, що ви легко відгадаєте. Він жовтенький і сипучий, у дворі лежить у кучі. Якщо хочеш, можеш брати і фортецю будувати, тільки воду мусиш мати. Що це? Правильно, це пісок. Ніжкою швидко відштовхнуся, миттю до неба піднімуся. Вниз і вгору, аж до неба, підіймає так, як треба. Що це? Правильно, це гойдалка. В нього два колеса і сідло на рамі. Дві педалі є внизу, крутять їх ногами. А це що? Правильно, це велосипед. І зараз буде остання загадка. Раз стрибок і два стрибок. Що за іграшка є тут? Для стрибків снаряд? Батут! Дуже добре! Молодці! Що, Оленочка, ти бачиш, які в нас розумні діти? Всі загадки відгадали? Ой, молодці які! Гарні дітки! Розумні! Все так і є. А тебе, Оленочко, я не буду затримувати. Поки світить сонечко, поспішай грати на дитячий майданчик. До побачення! Добре, до побачення! Бувайте! До побачення, дітки! А я сподіваюсь, що ви надішлете нам фото, як ви граєте на дитячому майданчику. Попросіть про це своїх батьків.